Всіх вітаю на каналі. Це новий випуск найкращих та гарних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається це відео і ви поставите вподобайку, напишете коментар та зробите репост, а також підпишетесь на канал. Приємного перегляду! На Львівщині триває будівництво логістичного центру. Як розповів співвласник підприємства, особливістю цього комплексу є те, що значну його частину становитимуть високотехнологічні, середня та низькотемпературні склади. Тут будується 63 тисячі квадратних метрів сучасних сухих складських приміщень та 21 тисяча квадратних метрів холодильних. Загалом підприємство дасть роботу 2 тисячам працівникам з конкурентною заробітною платою від 18 тисяч гривень. Приміщення є першою чергою логістичного центру, і склад є найбільшим на заході України. Якщо будуть побудовані всі черги, може стати найбільшим в Україні. Будівництвом займається львівський холдинг «Протек», до складу якого входять кілька компаній. Зокрема, дистриб'ютор відомих міжнародних та українських виробників харчів та напоїв. Модернізовані ракети для комплексу «Вільха» пройшли успішне випробування на одному з полігонів Херсонської області. Випробування відбувалося в межах підготовки до стратегічних командно-штабних навчань «Об'єднані зусилля 2020». На модернізованих ракетах система керування радянського зразка була замінена на вітчизняну високоточну систему наведення ракети на ціль. Модернізацією ракет займається конструкторське бюро «Луч». Також після модернізації бойова частина ракети замінена на касетну замість уламково-фугасної, що своєю чергою значно збільшить показники точності влучання та площі ураження. Після цих успішних випробувань партія ракет буде передана до Збройних сил України. «Вільха» – це високоточні 300-міліметрові реактивні боєприпаси, які перебувають на озброєнні підрозділів ракетних військ і артилерії сухопутних військ Збройних сил України. Цей засіб є основою могутності системи вогневого ураження українських артилеристів. Харківський бронетанковий завод отримав контракт від Міністерства оборони на ремонт бронетехніки Збройних сил України. Вартість контракту становить 136 мільйонів гривень. На даний час у підприємства є замовлення на проведення капітального ремонту 13 одиниць техніки. Окрім вищезазначеного контракту, на даний момент завод виконує спільну програму разом з державним підприємством завод імені Малишева щодо модернізації танка Т-64БМ2. Наразі на підприємстві проводиться конструкторська робота та робота щодо оброблення корпусу. Буде встановлений потужний двигун. Координаційна група антитерористичного центру Служби безпеки України провела планові антитерористичні тактико-спеціальні навчання у Рубіжному на Луганщині. За інформацією, у дводенних тренуваннях взяли участь співробітники регіональних підрозділів Служби безпеки Збройних сил України, Національної гвардії, Державної служби з надзвичайних ситуацій, Національної поліції, Державної прикордонної служби та представники місцевої влади. Головною метою тренувальних зборів було підвищення рівня міжвідомчої взаємодії в умовах ймовірної диверсійної та терористичної загроз, перевірка рівня захищеності стратегічно важливих об'єктів регіону. За сценарієм навчань терористи намагалися вчинити кілька диверсій та терактів на об'єктах критичної інфраструктури міста. Завдяки злагодженим діям силовиків умовні злочинці були своєчасно виявлені і затримані. Наслідки їхньої підривної діяльності нейтралізовані. На Міжнародну космічну станцію 30 вересня запустять українсько-американську ракету носія «Антарес». Старт запланований на 5 годин 27 хвилин за київським часом із космодрому Волопс у штаті Вірджинія. За інформацією НАСА, носій з космічним кораблем «Сігнес» має доправити на Міжнародну космічну станцію 3629 кілограмів вантажу. Це буде вже 14-й пуск ракети-носія з космічним кораблем «Сігнес». Батальйони механізованої бригади Збройних сил України разом із підрозділами Національної гвардії провели контрнаступальні навчання. Навчання проводились за підтримки артилерії Збройних сил України, винищувальної та штурмової авіації, а також гелікоптерів. За легендою навчань, підрозділи повинні були зупинити просування умовного противника та перейти у контрнаступ. За навчанням спостерігають міжнародні партнери,
інструктори Канади та Сполучених Штатів Америки. Під час умовного бою у населеному пункті піхотинці бригади Збройних сил України діяли спільно з підрозділами Національної гвардії України. Підтримку механізованим підрозділам також надавали артилеристи окремої артилерійської бригади. Додатково допомогу надавали винищувачі та штурмовики повітряних сил, а гелікоптери армійської авіації висадили десант бійців мотопіхотного батальйону. Відзначається, що механізована бригада вже фактично завершує колективну підготовку і на кінець стратегічних навчань об'єднані зусилля 2020 буде готово до виконання бойових завдань. Сотні британських десантників висадились на Миколаївщині в рамках навчання об'єднані зусилля 2020. Висадку проводили з кількох літаків С-130 Геркулес, які вилетіли з військового аеродрому в Британії. На їхньому борту були бійці 16-ї десантно-штурмової бригади Великої Британії, важке піхотне озброєння та техніка. 16-та бригада входить до британських сил глобального реагування, які можуть використовувати в операціях по всьому світу. Як пише британське видання Sky, ці навчання проводяться на знак солідарності з Україною, а Mirror відзначає, що це найбільша десантна операція для Британії за понад 20 років. Десантувалося понад 450 британських військових. Перед цим кілька британських підрозділів вже висадилися в цьому районі, щоб вивчити територію перед прибуттям основних сил. У Дубні Рівненської області військові інженери з окремого інженерного аеродромного батальйону повітряних сил Збройних сил України відновлюють військове литовище. Їм допомагають військовослужбовці авіаційної комендатури, яка була перебазована сюди з міста Луцьк, коли на місцевому аеродромі було розгорнуто 204-ту Севастопольську бригаду тактичної авіації. Ремонтно-відновлювальні роботи проводяться як на самому литовищі, так і на стоянці літаків, будівлях забезпечення комунікаціях. Вже цього року авіаційна комендатура має набути бойових спроможностей і приймати авіацію повітряних сил Збройних сил України та сил союзників. У період з березня до серпня поточного року вже завершено ремонтні роботи на 5 військових литовищах. Станом на середину серпня військовослужбовці ремонтних бригад Хмельницького інженерного батальйону замінили близько 850, провели дефектування майже 160 і монтаж 194 штук аеродромних плит. Фахівці державного підприємства «Антонов» проведуть роботи з адаптації десантно-транспортного обладнання транспортного літака Ан-26 для десантування американськими парашутними системами Т-11. Відповідний контракт з Міністерством оборони та авіапідприємством було укладено 16 вересня 2020 року. Вартість контракту складає 2 мільйони 796 тисяч гривень, а строк завершення робіт 1 листопада 2020 року. Житомирське підприємство «Бетек» успішно експортує лохину в різні країни. Нині плантації фірми нараховують 450 гектарів і є не тільки одним із найбільших в Україні, а й в Європі. Компанія заснована в 2010 році. Основним напрямком виробництва є вирощування лохини садової. Господарство використовує та дотримується всіх сучасних технологій вирощування, збирання, сортування, пакування та зберігання продукції. І як результат, клієнти одержують продукцію найвищої якості. Українка здобула срібну медаль у міжнародному конкурсі винаходів, презентувавши екологічну упаковку на основі каштана. Випускниця Маріупольського технічного ліцею здобула срібну медаль на міжнародному конкурсі ICANN у Канаді. Зазначається, що Аліса презентувала проєкт з розробки нового екологічного пакувального матеріалу на основі каштана. Мета її дослідження – створити екологічно безпечний матеріал з поновлювальних рослинних ресурсів. Стартап Deep Green Ukraine з виявлення незаконних рубок виграв 1 мільйон 400 тисяч гривень на щорічному конкурсі IT-проєктів від Open Data Challenge. Зазначається, що стартап розробляє технологію, яка буде автоматично виявляти незаконні лісові рубки за допомогою штучного інтелекту та відкритих даних. Як зазначається, система братиме безкоштовні та платні супутникові знімки, аналізуватиме за допомогою нейромережі їх на предмет рубки і співставлятиме дані на предмет наявності дозволу на рубку.
Американо-українська приватна компанія Firefly Aerospace провела повне статичне вогневе випробування першого ступеня ракети легкого класу «Альфа». Космічний дебют стартапу планується влаштувати до кінця року на авіабазі ВПС США Ванденберг у штаті Каліфорнія. Зазначається, що перевірка пройшла на випробувальному полігоні компанії в Бріксі, штат Техас, США. Чотири двигуна включилися практично одночасно. Перша місія Firefly буде називатися Dream. Україна та Туреччина домовились про створення спільних програм в космічній галузі. Зазначається, що турецька делегація днями особисто ознайомилась із можливостями основних підприємств Державного космічного агентства України, відвідавши конструкторське бюро «Південне» та «Південний машинобудівний завод» у Дніпрі. Тому під час зустрічі, яка пройшла 16 вересня, сторони змогли детально обговорити реальні шляхи об'єднання зусиль України та Туреччини у розробці та серійному виробництві космічної техніки. Відкрили рух на обході Золотоноші на дорозі Н-08. Наразі завершується капітальна реконструкція шляхопроводу через залізницю автодороги Н-08 Бориспіль-Дніпро-Запоріжжя-Маріуполь. Під час реконструкції шляхопроводу розширили проїзну частину, облаштували нові опори, прогонові споруди замінили балки, влаштували залізобетонну монолітну плиту, деформаційні шви, влаштували водовідведення, тротуари, нове бар'єрне та перильне огородження. На Прикарпатті біля села Сівка-Войнилівська на дорозі Т-09-10 завершили будівництво мосту через річку Дністер. Зараз триває нанесення розмітки та встановлення нових дорожніх знаків. Довжина мосту 240 метрів. Він складається з 10 прогонів, 6 залізобетонних по 18 метрів та 4 сталезалізобетонних по 33 метри. Роботи на об'єкті тривали рік. На дорозі Н-26 Чугуєв-Мілове розпочалися роботи на двох ділянках протяжністю 70 кілометрів. Цього року планується оновити 188,5 кілометрів дороги Н-26 Чугуєв-Мілове на всій протяжності у двох областях. У Харківській області триває підготовка до введення в експлуатацію ділянки протяжністю 68,5 кілометрів. В Луганській 10 кілометрів вже введено в експлуатацію. На 76 кілометрах тривають роботи. Дякую всім за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати наш канал фінансово. Номер картки Приватбанку написаний під кожним відео. Крім цього, закликаємо підписатись на наш новий канал під назвою «На селі та у місті». Завтра на ньому буде новий цікавий випуск. Всім бажаю усього найкращого. До наступного випуску!